Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву Оксана Гетьман Телеклуб. Продовжу знайомити вас із новими масками другого сезону легендарного шоу «Маска» на телеканалі «Україна». І сьогодні у нас величний білий тигр. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається найбільше за все. За кого ви вболіваєте, або просто який костюм вам подобається найбільше. А ви на каналі «Оксана Гетьман Телеклуб». І ось тепер про тигра. Цей унікальний герой стане улюбленцем усіх глядачок. Він капітан міжгалактичного корабля. Тигр – найспекотніший костюм, адже його хутро та лакований темно-синій плащ мають паралонову основу. Над образом білого тигра, занесеного у Червону книгу, працювала художниця з костюмів Леся Патока, як і над іншими. А як вам тигр і взагалі за кого ви вболіваєте? Будете сміятися, але мені чомусь здається, що за маскою тигра знаходиться Коляденко. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!